Освяти, освяти, супокой сердца мне, принеси, передвижу Твою, я смиряюся, Бог мой, спадяюся, я пошусь, голос Твой, передвижу Твою, я смиряюся, Бог мой, спадяюся, я пошусь, голос Твой. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Błogosławi. I z duchem Twoim. Podczas tej intencji modlę się za Wadzima z nagody jubileju. Prosić dla Jego Bożego błogosławienia potrzebnych nas na opiekę Najświętейшей Panny Maryi, zdrowia duszy i ciała dla Jego, a tak samo семьи. У молитве верников, памятая о здоровье и Божьем благословении для Алины, так само доброго сподорожа и доброго отпочинку для Юрия, Катерины и Вероники, а так само памятаем за померлого Яна, 14 годов по смерти, просячи, как добрый милосердный Бог, одарил его житем вечным. Дорогие браты и сестры, покорно просим Пана Бога нашего, как освятил эту воду, якою мы будем окроплены на вспомин нашего Христу, нехай Ён допоможе нам заставаться верными Духу Святому, якого мы приняли у сакраменте Христу. Усемогутний вечний Боже, Ти пожадав, как праз воду, яка з'являється хранителем життя і служить для очищення, были очищені так само наші душі і отримали дар життя вічного. Просим Тебе, освяти эту воду, якою мы хочем быть умацованными в Твой день, Пане, и оборони нас от всякого зла, якое погрожает души и телу, как мы могли чистым сердцем наблизиться до Тебе и отвергать Твое славление. Раз Христа, Пана нашего. Аминь. Что обязал я ужас грешения, широ усё примаю, годно исполнять Бога наставлений, верности быть жадаю. Богу подяку вознеся, кличаю нас у Божий дом, з ним быть завсёды правду. Ворога злого яко закады, я обязала отринуть. Гнев и гордыня роскоши влады, треба тяжа той скинуть. Нехай всемогутний Бог очистить нас от грехов и просветлил харизмичную отъяну, учинить нас годными брать удел у небесной гостини Его благодарства. Благодарение Богу. А на земле супокой, людям доброй воли, хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, горяниной хвалы Твоей. Пане Боже, Боже небесный, Боже Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, який грешна сяне, грехи свету, змилуйся над нами, який грешна сяне, грехи свету, прими моление наше,
Божа, оборонимся всіх, хто до Тебе сподеется, без Тебе нема нічого моцного, нічого святого. Отули нас Твоей милосердности и научи нас мудро користаться земными добротами, как я не вели нас до доброго, добра вечного, проспана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, яки с Тобою живей владарицу едности Духа Святого, Бог разущения и вечный. Amen. Читання книги з виходу. У ті дні вам сказав Аврааму, узмоцнив крик супроть Содома і Гомори, і грехи їхні стали вельми тяжкими. Сиду і погляжу, ці справдивши не згодно з нараканням, якое доходить до мене, ці ні. Я доверился, и повернулись мужи верные, и пошли в Содом. Авраам же еще стоял перед Паном. Наблизившись, Авраам сказал: «Может, ты загубишь справедливого разом с негодниками? Коли знойдется в городе 50 справедливых, неужели ты загубишь и не пошкодуешь город, где 50 справедливых, коли будут в нем? Не роби это, как забить справедливого с негодником, и учиниться справедливым, як с негодником. Не роби так. Ти ж суддя усей земли, не чинить правосудия. И Пан сказал: коли знайду в городе Содоме 50 справедливых, то я дарую всему городу для их. И сказал Авраам на отказ: пусть я, будучи пылом и попелом, отважился говорить с Паном. А что, коли до 50 будет доставать 5 справедливых? Знищишь весь город для 5. И он сказал: не знищу, коли знайду там 45. И знов каже ему: может, знайдется там 40? И он сказал: и учиню и для 40. И сказал: нехай не гневается Пан мой, коли скажу, может, знайдется там 30. И он сказал: не учиню, коли знайду там 30. И сказал: Боже, я почав говорить с Паном, может, знойдется там 20. И он сказал: не зруйную для 20. И сказал: прошу, нехай не гневается Пан мой, коли скажу еще раз, может, знойдется там 10. И он сказал: не знищу для 10. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Помяни почу, коли я покликал. Помяни прошу, коли я покликал. Славлю Тебе всем моим сердцем, бо почув Ты слово устно мои. Перед анёлами спеваю Тебе, кланяюсь перед святой Твоей святыней. Помяни прошу, коли я покликал. Славлю имя Твое, за милосердность Твою и верность. У день, коли Тебе покликал Ты нашу мяне, повеличив моц мою души. Помяни прошу, коли я покликал. Вознесли Пан бачить покорного, а гонористого познание здалеку. Коли я пойду сярод нещастя, Ты меня потримаешь. Вытягнешь руку свою супроть гневу моих врагов. Помяни прошу, коли я покликал. Твоя правиця ратує мене, Пан усё зробить за мене. Милосердность Твоя, Пане, навеки, справ рук
не пашу, коли Його покликав. Читання послання святого апостола Павла до Колосян. Брати, поховані в Христі разом з Ісусом, ви воскресли так само у нім, дякуючи віру в діяння Бога, який воскресив Його з мертвих. І вас, мертвих про грехи і необрезання тіла вашого, Він оживив разом з ним, даровавши всі грехи. Він стер запись наших долгов відносно постановок, який був супроть нас, і скасував його, прибивши до крижа. Це Слово Боже. Дякуємо Пану Богу. Алілюя, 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 Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Ми прийняли Духа Сина п'єдня, у яким кличемо Отча. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Pan z nami. I z Duchem Twoim. Czytanie Świętego Ewangelia Pawła Łuki. Chwała Tobie, Panie. Калі Езус быў у пэўным месцы і маліўся, і калі перастаў, адзін з вучняў ягоных сказаў яму: «Пане, навучы нас маліцца, як і Ян навучыў сваіх вучняў». Ён сказаў ім: «Калі моліцеся, кажыце: Ойча, няхай свеціцца імя Тваё, няхай прыйдзе валадарства Тваё, хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, и отпусти нам грехи наши, бо и мы отпускаем кожному должнику нашему, и не уводь нас в спокусу». Затым сказал им: «Хтось з вас, маючи сябра, пойде до его, а полдні и скаже ему: дружа, позыч мне 3 бохны, бо сябар мой з дороги прийшов до мене, а у мене нема чого дать ему. Той знутры скажа ему в отказ: не турбуй мяне, двери уже замкненные, и дети мои на ложку со мною, не могу встать и дать тебе. Кажу вам, коли он не устане и не даст ему за того, что той сябар ему, то за настойлівости ягоной устане и даст ему кольки потребує. И я вам кажу, просите, и будет дадено вам, шукайте, и знойдете, стукайте, и отчинять вам. Бо кожный, кто просит, отрывливая, и кто шукая, знаходит, и кто стукая, тому отчинять. Коли у некого з вас батьки сын попросить рыбы, ці той подасть ему замест рыбы змею? Або коли попросить яйка, ці дасть ему скорпиона? Коли ж вы, будучи злыми, умеете давать добрые дары детям вашим, то тем больше Отец Небесный даст Духа Святого тем, кто попросит у Его. Это слово Пана. Хвала Тебе, Христе. Сегодняшнее Божье Слово нас керует до того, что является фундаментом быть сапраўдным христианином. Можно было бы чинить разные знаки, разные добрые поступки, але коли не хватает у христианина того, о чем сегодня говорит Слово Божие, то это христианство, оно будуется не на фундаменте, а на чимсь сипучим. Прийде бура, дунуть вятри, польют реки, и застане все разбурено. Этим житем есть молитва. Молитва является фундаментом бытия христианина. И сегодняшнее Божье Слово нам хочет показать эту молитву со стороны трохи другой, чем нам сдается. С такой, что подчас молитвы мы не только повинны быть верными, а и так само настойчивыми. Молитва як борьба. Борьба с кем? Ну, с самим Богом, смею сказать.
Хтось тобі сказав, як це з Богом боротися. Прикладом сьогоднішнє його перше читання. Звісно, тут така помилка є у цій книзі лекціонарії, бо коли хто добре слухав, ми сьогодні прочитали читання з книги Бытия, а тут написано, захолка, ну нічого, треба буде аловком потім поправити, бачиться нам 10 костьолів милиться в якихось справах, або 10 неуважливості Слова Божого. Ну нічого. Книга Бытия, про яку ми триваємо, говорить нам про Авраама. Сьогодні ми так само почули про те, про що ми чули тиждень назад. Невідомо, чи пам'ятаєте? Авраам сидів під дубом Мамре, який сьогодні сидить під дубом Мамре, і здаляка зауважив трьох молодих людей. Після чого зауважив? Авраам вже 30 років нів обітницю. Перша обітниця була, что я тебе zrobię великим народом, другая обетница, что твой народ будет так лишнее песку над берегом моря, а третья обетница была, як зорок на небе такая лишняя. Авраам уже 30 годов чекає на исполнение обетницы. Хтось тебе сказав, повинен був щасті, чому був на 90 годов? Засмутиться, образиться на Пана Бога, на увесь свет, на обіцяння, що Бог не виконує. Авраам так не чинить. Авраам глядить у перспективу до неї. И он не задумывается над тем, что здесь моя молитва, моя просьба, які мені Бога сложив обіцяти, Бог у сесті, покривдиться, вже столько молюсь, я вже столько чекаю, тут хтось мені пообіцяв, вот это не чинить, и так далее, роздумує, накручується негативно. Авраам, і так само, як і сьогодні, так само, і ти тебе починає сидіти і углядається у перспективу. І не глядить на своє життя, а зауважає другого чоловіка. Зауважає трьох людей, здалека. Він не ведає, хто в самый горячий день дня, сидячи под дубом у тями, в отпочинку, выходит из этого тени, выходит из этой беспеки, выходит под солнце и идет там несколько километров, как этих, кого убачил сдалека, запросить наверх. Коли подходит ближе, коли только ближе подходит, сдалека не бачит, зауважая, что это три одного, какие проходят. И мы там прочитали вельми пригожее слово, когда яких он звертався, пам'ятаємо, и говорит, о, люди, войдите до меня, або вы войдите до меня. О, пане, як до одного чоловіка, трьох звертається як до одного. Чому? Бо коли ми так докладно, уважливо послухаємо, і задумаємося, і відкриємо ікону Рубльова, Троїця Святая, і на її поглядимо, то вона нарисована поводле тих слов, які ми почули тиждень назад. Докладно, як Авраам приймає трьох анgelів у гостині. Рублев пише в этих трех анgelах самого Бога у трех особах. Пригоже это малюнок, можно будет там загуглить, коли вернетесь, и поглядеть в интернете относно этого читания пойму. Сегодня, для чего я это говорю? Но сегодня мы маем и снова этих трех анgelов. Мы хоть про них не прочитали, но трошки читание розпочинається трошки позднее. А так само Авраам сидит под дубом Мамре, в этом самом месте, и до его приходит, когда я три анgelы. И он их частує, і затем, коли частує, двоих отходит, а один осведомляє йому, що прийшов я, як знищити Содому і Гомору. І що тут далі відбувається цікавого? Що Авраам починає торгуватися як на ринку. Пробує Бога переконати. І коли ми тут бачимо, говорить 50, чи 45, чи 30, чи 40, чи 20, чи навіть 10, як я знайду у гэтым городе, чи ти не я знайду, а не ти знайдеш у гэтым городе 10 справедливих, чи ти оціниш, а говорить, добре, як я знайду, так вона говорить, як ти знайдеш, як я знайду 10 справедливих, я гэтый город оціню. Але коли так поглядіти ще трошки далі, гэтыя два высланцы, якія былі з Паном Богом, вони вже пошли знищатися в другому морю. Они появились потом, когда братанка Авраама Ноя, не Ноя, а неважно, Лотра, и там будут говорить, и там будут разговаривать с ним, и так само будут пробовать его оттуда вытянуть. А это очень другая история. Мы сегодня з'являемся оттуда, где Авраам точит соправную молитву. В який спосіб? Ми сьогодні в псалмі заспівали «Пан мяне пачуў, калі я яго паклікаў».
Пан мяне пачуў, калі я говорю. І калі будзем дакладна чытаць гэтыя версы, якія былі прачытаныя, праспеваныя, мы пачуем, што толькі чалавека пакорнага Пан можа пачуць. Так што, хтосьці бы сказаў, можа, Авраам не быў пакорны перад Панам Богам? Быў пакорны. Бо ён у пакоры гаворыць: «О, Пане, рач не крыўдзіць свайго слугі, не пакрыўдзь мяне, але чи я магу задаць табе пытанне? І потом, чи я магу яшчэ раз цябе пытаць? Чи яшчэ раз? Але мы гэтым не чыніць, ведаеце, каб вы будете сказаць: «О, я выпрасіў, каб гэты горад асвабадзілі». Не. Авраам поўен свядомасці, што калі Бог ацалее Садому і Гамору, то гэта не будзе яго заслуга, гэта будзе заслуга самого Бога. Мы вельмі часта камусьці можа вымалілі штосьці выпрасіў. Часамі чалавек кажа: «Я навярнуў там кагосьці, я там кагосьці давёў да сакраментаў, я там камусьці там дапамог». Мы приписываем зазвичай тое добро сабе, а як зло якоїсь, не знаю, Бог покарав, не хочемо говорити, що то наша вина кудись, але так само там є якась присутнічає, що десь можемо комусь не то сказати, пам'ятати керування в житті, але це так само зовсім друга тема. Тут поглядим, що Авраам з чистою покорою серця Господня. І коли так відбувається, Господня покоряє сказати з собою. Не говорить, не сперечає, не там крутиться, не робить, що то, що приходить к мені. Ведая, что Пан Бог не нашел его. И мы так само в нашей молитве, когда наша молитвенная постава, наш образ, как мы вельми добро стояли перед Паном Богом у добрых воронках. И когда нам тяжко молиться, наш святый Павел заохочує и говорит у сегодняшнем другим читании послания до Колоссянам. Послание до Колоссянам здесь написано, оно притумачить относно хросту, який відбувається. І тут що буде написано? Поховане у хрості разом з Єсусом Христом. Так, про що це послання буде? Павел буде писати относно хросту, тлумачить, в який спосіб, кого можна хрестити, кого не можна, в який спосіб хрост відбувається, що він дає, і так далі, і так далі. І ми сьогодні так само тут чуємо трошки другу, що коли ти не вмієш молитися, то ти тяжко тебе молитися. Ти повинен поглядати на образ Христа у Ковжавана. І він помер за тебе. И Он отдал за тебе житье, как дать тебе новое житье в перспективе життя вечного. И святый Павел на это звертає увагу, бо тут чоловік покорний може звернути, підняти руки і зрозуміти, що я відкуплений драгоценною кров'ю самого Бога, який мене створив. І гэтую молитву ми повинні на різний спосіб шукати, молитися, шукати Пана Бога, так як гэта шукають апостоли в сьогоднішній Євангелії. Поглядите, чому апостоли просять Ісуса Христа, як Він навчив їх молитися? Чи тому, що бачили чуди, чи ведали, що ні? Написано сьогоднішнє слово, коли Ісус був у певному місці і молився. Сам молився. Свої постави, я не так зауважені. Ісус Христос іде молиться, вертається, приходить відпочивши, приходить з новою емоцією Божою, з новою енергією, хоче швидше що зробити. Супокой його серце наповняє. І так само захотіли, ми дуже хочемо зробити такі отсюди, але ми розуміємо, чому такі отсюди відбуваються. Вони відбуваються дякуючи тому, що ти молишся. А ті, хто молитви шукають, як не, або в який спосіб, як не у костілі, не в нашій поставі молитовної. Біль Грам колись написав таку історію справжнього життя. Певного разу, ідучи, зустрів п'яного чоловіка побідушого, який згубив свій портфель, кошельок з грошами. Підійшов до його і говорить, бачиш, що щось ходить під світлом, під лампочкою і шукає. Шукає. Підійшов і запитав, а що ти шукаєш? Він такий подивився, говорить, кошельок потирав. А він одразу думає, а де ти його потеряв? Не ведаю. А що тут робиш? Я його шукаю. А чому тут? А тут світло. Так темно, там ще не знайду нічого. А тут і світло. І так само в нашому житті ми шукаємо там, де нам здається, що повинно бути. А ми повинні причесати там, де ми згубили Пана Бога. Нам бы хотелось, как бы у такой ситуации, в такой вправе, в этих розных поставах наших нашли то, что здесь сгубили Пана Бога. А Пан Бог здесь в другом месте. Может, треба варто довериться Пану Богу. Як сьогоднішня молитва, з чого вона розпочинається? Має дві частини, соседничая часть. Перша часть – это прославление
прославлення Пана Бога. Прославлення. Молитва Пана Ісуса найприкажейша, яка записана у Святому Писанні, у Євангелії Павла Яна, коли ми її відчинимо, ми її читаємо зазвичай у час з мертвих повстання, в цей час, і вона учить на початку розпочинається з прославлення Бога Отця. Вельми довго ця молитва не довжейша. Як пам'ятаєте, як я вам тлумачив, вона не з'являється для нас прикладом молитви, але просто образом, яким Ісус Христос молився, як показати, в який спосіб Він молився. Чтобы сам прославляя Бога Отца. Да первое потом будем просить за сябров, за апостолов, за весь народ, за всех, кого не стрелять, и за всех справ, які будуть дотичиться костюм, які ми сьогодні так само всі приписані вопрос Христа, так само вопрос удел Святої Душі. І ось це і є найважніший сенс сьогоднішнього Божого Слова. Вельми коротко. Чим по-перше, есей. Стрещу трошки. Просим, как мы так само в нашей молитве, як Авраам, умели в якийсь спосіб мудрий молитися так, бо коли як ведем, приходить якась тяжка справа в нашому житті, по-людську не розв'язана, тоді наша молитва становиться більш жарливая, більш така віддана, і ми тоді, коли молимося, ми переконані, що Бог нас вислухає. І коли ми так зверифікуємо своє життя, поглядимо, що справді так було. Ни один из вас сюда вышел, поделился этими чудами, и дякуючи молитве, что вы думаете, какие потребные ласки, какие справы Бог вам дозволил связать. По-другое, как наша молитва, как говорит псалмиста, была так само покорной, как мы это все умели потом оказывать и отдать вам Богу, быть ему вдячными. По-третье, когда нам тяжко молиться, как мы умеем углядаться у крыши Иисуса Христа и быть сведомыми, что Бог пришел отдать життя за меня и за тебе. Не просто так, как нас тут сегодня мучить в святыне по молитве, а как нас одариться правда радостью звичайной, то, якої ніхто нас не задаряє. І по-четверте, как мы в нашей молитве завжди прославляли Пана Бога, а затем только сердцем отданным могли керовать наши просьбы и шукаючи не только волю Пана Бога, а и пробуючи эту волю, моцно віруючи в те, що наша молитва принесуть представить доброму милосердному Богу. Віру в одиного Бога, а й Славиться небо и земли, у всякого бачного и небачного, и у одиного Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженного, перед всеми веками, Бога от Бога, Святлого от Святла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносудного Отцу, раз якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и утеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и стался человеком, укрыжованный так само за нас, при Понтии Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес по воле Писания, и взошел на небо, сядись праворуч Отца, и снова прийти в хвале, судить живых и померлых, и яко володарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, яки Зайца и Сына походит, якому разом с Зайцом и Сыном належит поклонение и хвала, яки промовлял праз пророков, веру в один святый католический апостольский костел, вызнаю один крест для отпущения грехов и чекаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Аминь. З вірою, узнавши моць Ісуса Христа, вознесем противопосредство на Бога Отца наши спольные молитвы за святый костел, как его вера, надежда и любовь показывали свету шлях до Божьего володарства, тебе прощаем. Выслухай нас, Пане. Святого Отца, как под керовництвом Духа Святого, и он задейничал умацованную сирот христианов собравной едности, тебе прощаем. Выслухай нас, За Пане. молодых людей, яких Христос
клича проповедовать добрую новину о Божьем благодарстве, которые его они сменили, смогли покинуть все и знайшли у этом справное счастье. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся так само в добрым надворье на час сьогоднішнього жнива. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. За Вадима з нагоди юбілею, просячи Божого благословення, потребних ласкав, опеки Найсвятішої Панни Марії, здоров'я душі і тіла, для його і всієї сім'ї. Тебе просим. Выслухай нас, О Пане. здоров'ї і Божому благословенні для Аліни. Так само просим об добрым сподорожі і добрым odpoczynku для Юрія, Катерини, Вероники, как добро отпочивши набрались для виконання своїх обов'язків. Тебе просим. Выслухай нас, За Пане. наших близких померлых позабытый способ Заяна 14 годов по смерти, как добрый, милосердный Бог, одарил житьем вечным. Тебя просим. Выслухай нас, За Пане. нас, удельников этой святой литургии, как мы удели дяковать Богу, за отрыманную от Его допомогу. Тебя просим. Выслухай нас, Пане. Просим Тебя, Боже ученика, мы не переставали узносить для Тебя молитвы и учились спознавать Твою волю, праз Христа, Пана нашего. Аминь. Наши дары прими, о Боже, что сладали нам к Тебе. Зря и на Тебя не просим, а дары любовью, хай душа тобой живет. Дай познать нам волю Твою, Пане. Хочем жить по воле слов Твоих. Без Тебя мы пыл мизерный, марный, темный, без Тебя лукаем, шлях нам освяти. Молитесь, как мою и вашу охрану, принял Бог и честь всемогутная. Нехай Пан Бог прийме офяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему костелу святому. Всемогутный Боже, прими даре Девы, да испадаем с того, что дякуючи Твоей щедрости отримали. Нехай праздно Твоей ласки, святая хляга, светить наше земное житье, и приведи нас до радости вечной, праз Христа нашего. Аминь. С вами. И с духом Твоим. О, сердце, Узносим мы до Пана. подякуем Пану Богу нашему. Бога это исправляемо. Забрал ты годно это и справедливо, слушно и избавленно, как мы завсёды и всюди да испадали подяку. А не świętego i czał всемогутный вечный Боже, праз Христа Pana нашего, боем злитости до грешного человечества, народившись с Панны Марии, праз свою муку на крыже вызволил нас от вечной смерти, а праз свое с мертвых повстание дал нам вечное житье. Тому з аньолами, арханьолами, з усіми святими ми обвещаем Твою хвалу, разом всеми воскликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинах, благословлен
Matko Boża, Ty święty, krwica usiadanej świętości, тому jedności z усім Kościołem, u pierwszy dzień dnia, kiedy Jezus Chrystus воскрес i спаслав на апостолов Духа Świętego, wraz Chrysta prosим Ciebie, Всемогутный Божа. Oświęci Ty dary, rozwoju Twojego Ducha Twojego, aby stali się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrysta. I on, kiedy dobrowolnie wydał siebie na muki, wziął chleb i podzięku Tobie składając, przełamał i rozdawał swoim uczniom każdy. Wierzycie? I jeszcze zgadzał się, bo to jest ciało moje, jakie jest za was będzie wydane. Podobnym czynem po wieczery ujrzał kielich, znów tej podzięku składający, podał swoim uczniom każdy. Wierzycie i picie z jego się. Bo to jest kielich krwi mojej nowego i wiecznego zapowietu, jaka ja za was i za mnogich będzie prolita, dzieła odpuszczenia grzechów. To czynicie na moją pamięć. To wielka tajemnica wiery, Obwieszczają śmierć Twою, Panie Jezu, wyznają Twoje воскресение i czekają Twojego przyjścia w chwale. wspominając śmierci znowu powstania Twojego Syna, a wierują Tobie, Panie, chleb życia i kielich zbawienia, dziękując, że uczynił nas wolnymi stajać przed Tobą i służyć Tobie. Pokorna, molim Ciebie, как всех нас, приймаючи тіло і кров Христа, Дух Святий собрав в одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой рассеянный во всем свете, удосконаля его в любови, разом с Папом нашим Львом, 14-м біскупом нашим Юзефом и всем духовенством. Пам'ятай так само про братов и сестер наших, які поснули в надії на воскрешення, і про всіх, хто в ласці Твоєї одійшов з этого світу і дозволив убачити світло обличчя Твоего. Просим Ciebie, zmiłuj się nad всеми nami, как мы заслужили удел в życie wiecznym, u jedności z Najświętейшей Bogorодицей Panной Maryjnej, со świętym Józefem i Ewrannikiem, со świętymi apostolami, świętym archaniołem Michałem, Janem, Pawłem II, siostrą Faustyną i błogosławionym ojcem Bronisławem i всеми świętymi, jakie z wieku podawali się Tobie, prawdziwie my chwalili i prosławiali Ciebie wraz z Syna Twojego, Jezusa Chrysta. Raz Chrystus, Chrystowi u Chryście, Tobie Boża ojczał się małutny, u jedności Ducha Świętego, usia szana i chwała, razu się jaki wieczny ja. Amen. Молим się Ojca Niebieskiego, jak nas nauczył Jezus Chrystus, Ojcze Наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штодневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, ale zbaw nas od złego. Prosím Ciebie, Panie, zbaw nas od всякого злого. Дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и захованы до всякого неспокою, czekali spełnienia szczęśliwej nadziei i przyjścia Zbawcy naszego Jezusa Chrysta. Бог Твое владарство и мощь и хвала навеки. Panie Jezu Chryste, Ty skazał apostolam Twoim, supokoj покидаю вам, supokoj mój daju wam. Prosim, nie zważaj na grzechy nasze, ale na wierę Kościoła Twojego i bądź łaskawy zgodna ze Twojej wolą,
одарить его с упокоем и едностью, и живешь и владаешь на веки вечные. С упокой Пана, нехай завсёды буде с вами. И с духом твоим. Передайте ближнему знак с упокоем. Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, одари нас упокоєм. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу, благословленные, покликанные на вечеру Ягоную. Аминь, я не вартай, как ты вошел до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Тіла Христа. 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 Номер 24. Тіла Христа. Тіла Христа. Тіла Христа. Пане добрый, Отец, будь благословенный повсюдный костер. Бога безгрешно Ты полюбил нас, безгрешно Ты полюбил нас. Ты хлеб помножил на пустыне Божия, камышья куда небо силы имеет. Ты маной стал пленником голодным, для tych, что вечно быть с тобой хотели. Пане добрый ответ, будь прославленный повсюдным костём. Вот так безмерно Ты полюбил нас, безмерно Ты полюбил нас. Жниво настало, радуются люди, соспела нива, пахнет свежим хлебом. Хай алтаром земля вся наша будет, а хлеб коммуняй тем, кто прагне неба. Пане добрый ответ, будь прославленный повсюдным костём. Вот так безмерно Ты полюбил
нас, безмежно Ты полюбил нас. Ты нас своими назовешься брами, коли мы зробим, что Ты загадал нам, что ж без Тебя чинить мы можем, Пане, бо Ты для нас жизнь всё исповедание. Пане, добрый хлеб, будь прославленный повсюдным костелом, бо так безмежно Ты полюбил нас, безмежно Ты полюбил нас. Молимся. Пане наш Боже, мы приняли наисвятейший сакрамент вечный успомин муки Твоего Сына, ученика в этот дар невыказанной любови, восприял нашему избавлению, праз Христа Пана нашего. Аминь. 17 неделя, звичайный литургичный календарь 29 липня, во вторник успомин святых Марти, Марии и Лазара, 31-го у четверг успомин святого Игнация, Лайолы Пресбитера, 1 жнивня у пятницу успомин святого Альфонса Марии Легуора, бискупа и доктора костела. Сегодня, после каждой святой мши, благословляем транспортные сродки. Розпочинається так само на цьому тижні місяць жнивень, у яким традиційно молимося в інтенції твердості у наших сім'ях і в нашій батьківщині. На цьому тижні припадає перша п'ятниця місяця День молитви до Найсвятейшого серця Ісуса і перша субота День молитви до Бездоганного серця Марії. Кожен день в нашій каплиці триває адорація Пана Ісуса у Найсвятейшому сакраменті. Дякуємо за ахвєрування на будову святині, за спів і супровод оправу літургічної, за прибирання каплиці тим, хто дежурив, а так само тим, хто косив територію. Помолимося за тих, хто на цьому тижні святкує дні народження, іменини, юбілеї, хто чекає народів дітей, за наших дітей і молодь, які сьогодні розпочинають відпочинок з Богом разом з сестрою Анною. Помолимося за добродіїв хринодавців нашої парафії, а так само нових добродіїв будівництва санктуаря Божої милосердності, пам'ятаємо в молитві, за Вадима з нагоди юбілея, так само об здоров'ї для Аліни і доброї сподорожжя для Юрія, Катерини і Вероніки. Отдаючи кожного з нас поособку опеці Матері Божої Твоєї обороня отдаємося. Святая Богородица, у наших потребах не погорчай молением нашим, и от усялякой злой пригоды выбавляй нас завсюды. Анна хвалебная и благословенная, о Пане наша, опекунка наша, утешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Добрый Боже, Ты лейцовской опекой хлопочешься про свое створение. Выслухай просьбу и одари своих слугов здоровьем души и тела, как они могли выполнять свои обовязки, а наприкінці земной пилигримки могли вернуться до Тебе. Просим о благословении тых, кто будет користаться транспортными сродками. Боже, Ты мощью своего слова створил существие и дал человеку владу над всеми створениями и силу досконального свет поводле намеры Твоей воли. Благослови эти транспортные сродки,
якія з'яўляюцца плёнам чалавечай мудрасці і працы, каб яны служылі дабру людзей і іх працы і адпачынку. Праз заступніцтва святого Крыштафа адары разважлівасці ўсіх, хто будзе карыстацца імі. Нехай асцярожна і бяспечна праводзяць свае падарожжы і клапоцяцца пра бяспеку іншых людзей. Нехай у дарозе заўсёды ім спадарожнічае Христус, які з табою жыве і валадарыць на векі вечныя. Амінь. Пасля імшы будзем паліваць вадою, калі хто жадае спортныя сродкі. Добра, што вы ёсць, што прыходзіце. Глядзім, час ляціць, яшчэ месяц канікулаў, але не смуткуйма гэта, што толькі яшчэ месяц, але радуйся таму, што яшчэ месяц цэлы можна скарыстаць з адпачынку з гэтага добра, каб набраць сілы з адвагаю ісці для выканання сваіх абавязкаў. Прыміце Божае благаславенне, хай на вас напоўніцца праўдай радасцю і спакоем. Пан з вамі. І з духом твоїм. Нехай вас благословляє Бог Всемогутний, Отець і Син і Дух Святий. Амінь. Ідіть у супокої Христа. Дякуємо Пану Богу. За всіх водителів різних транспортних сродків, якими ми їздимо, рушаємося, як святий Архангел Михаил берег от нас, святий Архангел Михаил. Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і ласкав Злого Духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божою, скинь у пекла шатана і інших злих духов, які на згубу душ своїх по світі. Амінь. Номер 237. Любов твоя найвищий за гори усі, ласка безмежна твоя